Вітаю, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похільчук, голова правління Ради голів ОСББ міста Рівне. Утеплювати будинки – це модно, необхідно чи енергоефективно? І гість сьогодні в нашої студії Володимир Довбенко. Вітаю! Доброго дня! Кандидат технічних наук і енергоаудиту. Володимире, ви почали займатися цією діяльністю, такою цікавою. Це необхідність, диктовка часу, чи просто наші будівлі повинні справді економити ресурси? Ну, насправді, тут є три складових, які сюди включають. Звичайно, це є на сьогоднішній день необхідність, це стало трендом, і, звичайно, це та потреба, яка диктується сьогодні і світовим баченням, і те, що є в країні в цілому. Тобто зменшення споживання. І екологічний, і економічний ефект, і енергоефективний, воно все в себе включає, тому це стало актуально на сьогоднішній, це актуальність. У нас голови правління ОСББ один за одним, коли почали видавати теплі кредити, почали утеплювати свої будівлі. Чому відійшло у минуле теплі кредити і чому так саме, ну ви кандидат технічних наук, це знаєте найкраще. Чому саме правильно, виходячи з того, що треба робити енергоаудит, якісь розрахунки, почалося саме модернізація наших будівлів, саме робити їх енергоефективними і робити комплекс заходів? Ну, мабуть, найперше, це для співвласників важливо, це їхні платіжки. Тобто, чим менше ми будемо платити за своє житло в опалювальний період, тим нам буде комфортно, ну, при цьому, що були комфортні умови, тим нам буде краще жити і мешкати в цих будинках, в цих квартирах. Для цього на сьогоднішній день вартість носія зростає, тобто вартість електроенергії зростає. Для того, щоб ми могли комфортно в них перебувати, ми повинні щось з ними робити. Вони застарілі, всі в основному, більшість випадків, це застарілий фонд, який потребує модернізації, в основному тепломодернізації. Саме утеплення, тепломодернізація, налагодження інженерних систем – це є основа для того, щоб ми платили менше і комфортно перебували в своїх будівлях. Беремо, для прикладу, якийсь будинок, ну, панельний. Як зазвичай, панельний найбільше потребує захисту. Він найбільш вразливий на сьогоднішній день, через те, що раніше було 50 років термін експлуатації, потім додали до 80. У нас вже більше, ніж по 50 років є будинки. З чого треба починати співвласникам, щоб зробити свій будинок і продовжити термін експлуатації? Звичайно, і зробити більш енергоефективним, щоб не дуло, не сквозило. Ну, звичайно, треба почати з енергоаудиту. Ось це перший етап, що почати і сказати, які проблеми має будинок, і визначити от носій, який споживає, скільки його споживає. Енергоаудит – це процес, так, це дослідження самої будівлі, яке дає відповідь на декілька питань. По-перше, а скільки повинно споживати носіїв і ресурсу ваша будівля? Скільки вона насправді споживає? Перевірити і що зробити для того, щоб вона споживала менше. Ось вона дає енергоаудит, дасть відповідь на ці питання. Яким чином почати інженер? Вони досить довгий період, інженерні системи, огороджуючі конструкції. Коли будувалася ця будівля, звичайно, всі характеристики, вартість теплоносія, вартість конструкції, з яких зводилися, вони мали свою ціну. На сьогоднішній день вартість носія у порівнянні з самими конструктивними елементами самих конструкцій, звичайно, вони відрізняються в характеристиках. Якщо говорити вже конкретно, да, таким технічним терміном, опір стіни, коли зводилася та будівля, складав приблизно одиничку, там 0,8-0,7. На сьогоднішній день наші державні будівельні норми говорять, щоб ми себе комфортно відчували в такій будівлі, нам потрібно утеплити нашу будівлю, щоб її опір складав 3,3. Практично більше, ніж в 3 рази потрібно збільшити опір огорожуючої конструкції, щоб ми могли мали можливість платити за неї і комфортно в ній перебувати. Тобто порахували вже, що треба все-таки енергоефективні заходи проводити? Так, обов'язково треба проводити. Починаючи, треба почати з менш затратних заходів, треба подивитися на інженерію, в якому стані. Якщо 50, от на сьогоднішній день наші нормативи визначають, що інженерні системи, система опалення в цілому на 50 років працює, експлуатується і потрібно зробити капітальний ремонт або взагалі повністю зробити реновацію. Насправді в нас не було такого протягом життєвого циклу, щоб постійно проводились капітальні ремонти, тому ми маємо дійсно недосконалу систему
у практично більшості будівель інженерію, яку потрібно зараз відновлювати для того, щоб не було якихось складних аварійних ситуацій. Ну і саме найбільший основний момент, щоб ми менше за це платили. Потрібно утепляти трубопроводи, те, що раніше не робилося. Потрібно налагоджувати, балансувати. От більше, найбільша у нас проблема – це розбалансовані системи. Ніби мешканці всі разом платять по лічильнику за теплоносій, але одна частина мерзне, а інша перегрівається, відкриває вікна, коли там мінус 10, мінус 15, в них все одно відкриті вікна, тому що їм жарко, теплоносій. І платіжки при цьому колосальні, величезні. Ось саме потрібно рівномірно розподілити теплоносій, щоб могли мешканці платити, бути в комфортних умовах всі однакові і платити за це однаково. Тобто поставити балансувальні клапани? Не тільки, так. Це елеваторні вузли, вони застаріли по своїй, мабуть, формі чи своїй функції. Так, елеваторний вузол насправді потрібно, наші державні будівельні норми говорять, що це захід потрібно взагалі, заборонено на сьогоднішній день використовувати елеваторний вузол. Потрібно ставити індивідуальний тепловий пункт, який дасть вам ось погодозалежне регулювання. Ми знаємо, що в чому він ефективний. І коли він найбільш ефективний? Він не буде найбільш ефективний, коли у нас мінус 20 чи мінус 10. Він буде повністю його відкритий і буде брати ту потребу, яку йому потрібно. Але найбільш доцільно ставити, найбільш енергоефективно ставити в перехідний період. Коли тільки починається осінь, заходить в зиму, ось коли ще теплі дні, ночі вже холодні, ну і трішки в один день може температура приклад до 20 градусів, інший може опуститися до плюс 5. Саме цей період погодозалежне регулювання ІТП буде давати найбільшу економію і, саме головне, комфорт мешканців. Так само в перехідний період весною, коли вже холода менше стають, менше починає теплішати, знову зимові, нічний та денний час, він значно дасть велику відсоток економії. Ви розумієте, от те, що показала статистика і статистичні дані, 1% економії енергоносія, безпосередньо це 5% платіжки на опалення. Тобто це вже хороший елемент для того, щоб впроваджувати такий захід. І вони дуже-дуже швидко окупуються в даному випадку. Наступним етапом, звичайно, потрібно рівномірно розподілити. Ми знаємо, що ІТП – це ввод, теплий ввод, він знаходиться десь в якійсь частині будинку. Перша частинка, де буде ближче, де воді легше по контуру йти, вона буде тепліша, гарячіша, і далі транспортуючи буде втрачатися тепло, відповідно інші далі віддалені квартири і стояки будуть, звичайно, менше прогріватися і швидше охолоджувати. Для цього, щоб забезпечити рівномірну подачу до кожної квартири, ви повинні поставити і налагодити витрату теплоносія, тобто от балансиру, який дасть рівномірно, менше дасть носія в перші стояки, які потребують ту кількість, вона розраховується рахунковим методом. І наступним таким чином вся будівля буде рівномірно споживати носій, так, і тепло, яке до будинку надходить. Балансувальні клапани, насправді, раз ми вже про них говоримо, є різні. Є там 1000 з хвостиком, є 7000 гривень і далі. Є однотрубна, двохтрубна система. Все-таки, які ви рекомендуєте? Чи це аудитор визначить безпосередньо, коли буде проводити енергоаудит? Ні, ну, звичайно, це треба дивитися індивідуально. Якщо там однотрубна система, то є спеціально автоматично балансований клапан, є на однотрубну систему. Той, що призначений для двотрубної, ви його не можете застосувати, він не буде працювати. Ну і так само, вони, як їх розрізнити по масі. Той, що масивніший, на однотрубну систему, той, що менш масивний, йде на двотрубну систему. Ну, але на сьогоднішній день, якщо говорити, в нас в більшості випадків всі старий житловий фонд, вони мають однотрубну систему. Тому ми говоримо про модернізацію і встановлення автоматичних балансувальних клапанів для однотрубної системи. Налагодження її здійснює, знову, потрібно гідравлічний розрахунок, щоб був, скільки витрати потрібно. Важливий елемент буде впливати на що? Ми знаємо, що чому елеваторний вузол і взагалі от і перестало функціонувати це все? Тому що ми, мешканці, можна сказати, втрутилися в інженерійну систему. Хтось поставив більшу батарею, йому холодно, хтось зробив теплу підлогу та інше. Тобто, розбалансувавши систему, встановивши автоматично балансувальний клап, ми все одно повинні знати, яка витрата повинна бути, що там є, які радіатори розбирають, який розбір тепла буде здійснюватись. Ось і правильно, чим
точніше будуть вихідні дані, тим точніше ми зможемо налагодити цю систему, і вона буде правильно і якісно функціонувати. Звичайно, є от небезпека, багато міфів про те, що автоматичний балансувальний клапан не працює, про те, що не працює ІТП. Автоматика, яка працює в самому і в самих цих елементах і пристроях, звичайно, її потрібно налагоджувати. І не можна просто поставити і піти. Тому що є сумна статистика по Україні. Асоціація нардодитерів України провела дослідження і сказала, що 90% усіх ІТП, які стоять в країні, вони не налагоджені. Ми, мешканці, вклали кошти в них, поставили, але потім чомусь думаємо, що вони будуть працювати самостійно. Ну, ще туди втручаються. Да. Так, туди втручаються некомпетентні, нефахові люди і дають рекомендації. Ось дивіться, воно не працює, бачите? Тобто, коли ми поставили, є прецеденти, що коли ставиться ІТП, мешканцям стало гірше, некомфортніше, ніж було до того. Тобто це зразу, ну, перша ознака того, що це є нефахове налагодження ІТП, і так не може бути. Потрібно щось з цим робити. Ну, насправді мешканці думають, що поставили ІТП, вони вже будуть економити і будуть платити за опалення 20% від платіжки. Ну, наприклад, якщо там розраховано вартість квадратного метра. Ну, ІТП ж не для того ставиться, щоб економити, щоб було більше комфортно. Ну, насправді мешканці зрозуміти цього не хочуть. Так. Ну, є, дивіться, є два прецеденти. Є ІТП, коли встановлюється, коли дійсно там занижена температура, або є інші якісь проблеми з системою подачі. Відповідно, в такому випадку воно забезпечить тільки комфорт. Розподіл теплоносії знаходить достатньо для будинку, але його правильно потрібно розподілити і зупинити в той час момент. Але другий момент є, коли воно й дає економію, коли будівля дуже багато надмірно споживає, і ось перехідні моменти, коли найбільш цінно саме ІТП, воно буде закривати, і по контурі, внутрішньому контурі самого будівлі буде ганятися те тепло, яке необхідно будівлі. І тільки потрішки, коли є потреба, брати з мережі. Тобто ІТП своє працює і дає економію в такому ракурсі. Ми поговорили про ІТП. Який наступний важливий етап енергоефективності будівлі? Вікна міняти, покрівлю чи все-таки зразу робити утеплення? Ну, дивіться, в комплексі, якщо ми говоримо, не можна так говорити. Поняття утеплення – це все до огороджуючих конструкцій. Світлопрозорі конструкції потрібно зміняти на енергоефективні, звичайно. Щоб ви розуміли, яка от по вікнам. Якщо старе дерев'яне вікно, опір його, ну, в середньому, якщо рахувати, це орієнтовно 0,4. Якщо ми поставимо вже по нинішніх вимогах, це 0,75. Практично вдвічі ми зменшимо тепловтрати через віконні конструкції. Це є такий хороший прецедент. Наступний елемент, звичайно, це є огороджуюча конструкція. Вона є більшою за площу. Треба дивитися по компактності, є таке поняття. Що більше, чи зовнішніх стін, які потрібно утеплити, чи все ж таки, коли розтягнута будівля, досить велика частинку займає дах, який також потрібно утепляти. Ну і підвал не потрібно забувати, тому що коли утеплите трубопроводи, які ми вже говорили, закриєте інженерний пакет, ви охолодите трішки підвал, який нагрівався від цих тепловтрат, і ви за це платили, відповідно, також його потрібно повністю по контуру. Правильний елемент на сьогодні, правильний процес на сьогодні – це огородити всю, весь контур будівлі, утеплити її, як стіни, дах, так і підвал, неопалюване приміщення, для того, щоб зменшити ці тепловтрати. Поговоримо трішечки про дах. Є варіанти, коли його утеплити неможливо. Немає технічного поверху. Або є тільки плоске покриття. Або на технічному поверсі розміщені система опалення. І, ну, скажімо так, якщо покласти утеплювач якийсь на підлогу технічного поверху, призводить і до негативних наслідків. От як ви, які рекомендації ви пишете в цьому випадку? Рядовий панельний будинок, технічний поверх, знаходяться труби опалення. Ну, це хороше рішення, його потрібно утепляти. В більшості випадків труби опалення – це верхнє розведення, воно є, там існує, його потрібно заізолювати, якщо ми говоримо, але утепляти технічний поверх обов'язково потрібно. Тобто він рахується так само, як і рахується стіна. Теплотехнічно ставиться, які більшість, ну, як ми, тепло піднімається до верху. Всі основні тепловтрати практично йдуть через дах. Так? Тому, от саме ж, як ми повертаємося знову ж до будівельних норм, опір стіни 3,3, а опір горищного перекриття неопалюваного горища складає 4,95. Тобто вже вище значно. Для того, щоб тепло піднімали, щоб воно не втікало з вашої будівлі, його технічно можливо утеплити. Там є
півтора-два метри висотою. Можна подивитися, в якому стані той гравій, чи той щебінь, ну, чим утеплено, чи терсоплита, яка була. Потрібно його демонтувати чи ні? Ну, якщо ні, залишити і доутеплити, відповідно, ну, не обов'язково плити якісь зложити на горище. Достатньо досипати керамзит? Чи можна там керамзит, так. Звичайно, це, по-перше, потрібно зробити технічне обстеження. Чи доцільно, тобто, яку вагу утеплювачі ми можемо дати туди додатково, щоб не втрутитися в надійність самої конструкції, конструктивних рішень. Як правило, звичайно, це мінеральна вата. В основному наші будівельні норми говорять, що утеплювати горище має бути матеріал НГ, не горючий. Тобто горючим матеріалом утеплювати не можна в даному випадку. Можна і керамзит досипати, але ви розумієте, якщо достатньо мінеральної вати з її опором, теплопровід, достатньо 200-250 мм, то керамзиту ви повинні туди записувати пів метра, як мінімум потрібно рахувати, якого керамзиту. І як його туди насипати. Так, і як його туди насипати. Це інша складова. Тому все ж таки ми рекомендуємо негорючий матеріал, який товщиною 200-250 мм. Воно легко виконується. От найбільше ви зацепили таку болючу тему для західного регіону і в тому числі Рівного, є поняття таке, технічний поверх він є, але він дуже маленький, 30 см. Коли є сумічне покриття, просто зразу дах, стеля 5-го поверху там, чи 9-го, і є зразу дах. Ви знову ж накрили, це називається сумічне, є термін сумічного покриття. Ви утеплення робите, зверху гідролізаційне покриття. Тут також проблем технічних, ну, якби, проблем в технічному реалізації немає. А от є проблеми в технічній реалізації, коли ми маємо технічний поверх зовсім маленької висоти, 30 см, де фізично людина туди не залізе, дитина туди не залізе. Як дістати, в якому стані, навіть оцінити його дуже складно. Продухи ми бачимо. Якщо ми утеплимо зверху покриття, відповідно, через продухи буде заходити холодне повітря, тому що якщо ми закриємо їх, воно там може задихнутись, зацвісти, і вся цвіль може піти донизу. Це є такі прецеденти по Україні, не можна. Тобто треба шукати технологічне і технічне рішення, як реалізувати по будинку. Але якщо це звичайний класичний технічний поверх, де 1,5-2 метри, тут проблем реалізації я не бачу. Ми його утепляємо, обов'язково утепляємо. І насолоджуємось комфортним перебуванням в своїх квартирах. Володимире, як правило, голова правління ОСББ, ця робота не передбачає якоїсь інженерної там освіти чи якихось там фахових знань. Як можна вийти з становища, наняти, от, наприклад, ви були проєктний менеджер. Розкажіть, як можна його наняти, хто за це оплатить і чи доцільно? Ну так, от ми говоримо про доцільність, то є на сьогоднішній день введено такий технічний, можна сказати, фахівець, як проєктний менеджер, який може допомагати. Але в більшості цей термін застосовується для програми Фонду енергоефективності, енергодім. Вони його розвинули і започаткували, дали йому новий поштовх, можна сказати, тому що проєктні менеджери, як були, це управлінці всіх проєктів, вони можуть керувати всіми проєктами. Він, от правильно сказати, він помічник для голови правління повністю реалізації у проєкті енергоефективності. Він знає і технічну складову, він володіє економічною і фінансовими, якимись юридичними аспектами. Він допоможе, правильно, якщо це молодий голова ОСББ, він допоможе йому організувати збори, переконати мешканців, що потрібно робити щось з будівлею, тобто продовжити термін його існування, термін експлуатації самої будівлі. Він допоможе знайти енергоаудитора, провести енергоаудит, подати заявки до Фонду енергоефективності. Перше, ми знаємо, якщо говорити, вже ми зацепили програму Фонду енергоефективності, там є досить чітка логічна структура. Її потрібно вивчити і її слідувати. Вона складається як мінімум з трьох етапів. Перший етап – це енергоаудит, другий етап – це розробка проєктної документації, і третій етап – це виконання будівельно-монтажних робіт. Отже, знайти енергоаудитора, щоб він якісно зробив енергоаудит. Якщо будуть якісь допрацювання, ці подати заявку номер один. Якщо будуть питання по енергоаудиту, допрацювати ці заявки, він буде координацією, щоб не голова правління займався цими такими моментами, тому що там досить такий змістовний, ґрунтовний і тривалий процес, який потребує все ж таки ресурсів, часу, знань і можливостей, як їх швидко реалізувати. За це платить, звичайно, сам, ну, співмешканці.
Ось до 22 травня була можливість і фонд енергоефективності в рамках програми «Енергодім» компенсовував такі вартість робіт, 70% таких робіт. На сьогодні це призупинено, але це не остаточно, що він не буде продовжувати компенсувати. Зараз просто призупинено виплата таких компенсацій. Тобто все, велика ймовірність того, що вони відновлюються, і робота такої особи буде допомагати і пришвидшувати реалізацію проєктів для самих мешканців і голови правління. На жаль, наша передача добігла кінця. Володимире, дуже коротко, що ви можете побажати співвласникам міста Рівного в рамках своєї роботи? Насправді, першочергово, не зволікайте. Хороші умови по програмах фонду енергоефективності «Енергодім». Не зволікайте, думайте, ідіть до програми. Наймайте проєктних менеджерів, оцінюйте ситуацію. Ваша будівля старіє і вона потребує якихось вкладення ресурсів. Чи ви своїми силами точно не зможете це зробити? А за допомогою часткової компенсації, яку надає програма, наприклад, в тому числі фонд енергоефективності «Енергодім», ви зможете швидко, якісно реалізувати ці заходи і ставайте енергоефективнішими і живіть в комфорті ваших мешканців. Дякуємо. В наступних передачах ми продовжимо тему енергоефективності будівель міста Рівного. До побачення!